Слава Ісусу Христу, брати і сестри, радий, що знову маю цю можливість бути разом з вами. Ми можемо служити Господу в таких непростих умовах, в яких ми зараз проживаємо, тому що в країні війна і навіть ті, що знаходяться від війни далеко, все одно відчувають певне дихання цієї війни і навіть. Ми, знаходячись тут, все одно трошки це відчуваємо, коли зникає світло, коли приходить якась певна тривога, пов'язана із обстрілами, але то є таке наше життя тепер, і ми продовжуємо довіряти Господу. Сьогодні я хотів би з вами розглянути одну книгу в Біблії. Це книга Старого Заповіту. Книга, яка Знаходиться в розділі історичних книг Старого Заповіту. Вона є найменшою серед історичних книг. І взагалі в Біблії є серед найменших, має тільки чотири розділи і 85 віршів. Це книга досить унікальна, тому що в Біблії всього дві книги, названі іменами жінок. І та, яку ми будемо зараз з вами розглядати, вона саме одна з них книга Рут. І взагалі книга Рут, я назвав його таким, знаєте, невеличким романтичним оповіданням. Оповідання, яке описує досить бурхливий, або верніше було написане. У період історії, це період суддів, досить бурхливий період в історії ізраїльського народу. Коли ми читаємо книгу суддів, ми бачимо, що відбувається в Ізраїлі. Книгу суддів дуже добре характеризує останній вірш цієї книги. Написано: Того часу не було царя в Ізраїлі, і кожен робив, що здавалося правдивим в його очах. Це Опис того, що нам говорить книга суддів. І книга Рут якраз описує епізод із цього періоду. Невеличкий епізод. Але ця книга, вона зовсім інша. Це зовсім інша ситуація. Книга Рут серед євреїв мала особливе значення. Її зачитували в синагогах і до цього часу зачитують в синагогах, коли євреї святкують п'ятидесятницю, День п'ятидесятниці. Коли ми святкуємо п'ятидесятницю, ми читаємо другий розділ книги дії святих апостолів зі шестя Святого Духа. А євреї читали книгу Руд. Вона відносилася до таких святечних книг або літургійних книг, якщо можна так сказати. Тому що для них п'ятидесятниця це не те, що для нас. Для них це принесення першоплодів. І назва книги від головної особи. Жінка, яка стала єврейською жінкою. Вона була язичниця, мовітянка. Але вона стала єврейкою по духу. Іншими словами, вона стала віруючою людиною. Ключовий текст книги я виділив, 16 й вірш першого розділу. Звучить він так: Не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти? Туди піду я, а де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. І особливо тут я звертаю увагу на останню частину цього вірша. Це саме те, що є ключовим у цій книзі. Народ твій буде мій народ, а Бог твій, мій Бог. Ми не знаємо точно, хто написав цю книгу. Єврейське передання приписує цю книгу Самуїлу. Тому що книга Рут закінчується, принаймні в нашому перекладі Огієнка словом Давид. Тобто останнє слово цієї книги це є Давид. Вона була. Жінкою, прабабою Давида. Тут приводиться його невеличкий родовід. І оскільки закінчується Давидом, то виглядає так, що автор знав Давида. Автор веде до Давида. І якщо дійсно це був Самуїл, то. Самуїл був тим пророком, який помазав Давида на царство. І хоча Самуїл не дожив до того часу, коли Давид став царем, але він вірою знав, що саме Бог обрав Давида замість Саула. Тому, автор закінчує Давидом, якби він жив пізніше. Після Давида, то, можливо, родовід вів би до Соломона або до когось іншого, але він завершується Давидом. Тому автор знав Давида. Неважливо, в якій якості, але він знав, що Давид має особливий статус. І дійсно, це міг бути Самуїл. Хоча ми точно не знаємо, і це не так важливо, ця книга є богонатхненою незалежно від того, ким є її автор. Головна ідея книги показати те, що язичники також можуть повірити в Бога. Для того часу, для старого заповіту, це було дуже революційно, це було дуже незвично, і це було або мало особливе значення. Тема книги: любов, вірність, а також Божа турбота про кожну людину незалежно від походження. Тому саме я хотів поговорити з вами про цю книгу, тому що ми живемо в такий непростий час, в час, коли любов набула особливого значення. І переді мною брати говорили про любов, коли душу людина кладе за інших. Про це говорив євангелист Іван. В Євангелії слова Ісуса Христа нема більшої любові, коли хтось кладе душу за ближнього. І брат якраз акцентував увагу на 1 Івана 3:16, і там теж подібні слова. Ми розуміємо, що Христос це зробив, поклавши свою душу, своє життя за нас. Але сьогодні ми живемо в часи, коли інші люди віддають своє життя за інших, жертвуючи собою. Тому це любов. І в цій книзі якраз ця ідея любові підкреслюється саме в головній дієвій особі. Вірність це те, чого сьогодні так не вистачає в світі. Я маю на увазі не лише Україну, в світі в цілому. Але ця книга підкреслює вірність. І ця книга підкреслює також ще одну дуже важливу деталь для нашого часу. Це Божу турботу про кожного персонально, про кожного особисто, незалежно від того, хто ти є. Головні дієвій особи, крім Рут, є ще її свекруха Наомі і майбутній чоловік Боас. Тут є такий коротенький план книги, вона невеличка, як я вже сказав, чотири розділи. Ну, ми трошки так по змісту я. Зупинівся на цьому детальніше. Книга починається з розповіді про те, що в Ізраїлі, на той час це була об'єднана Ізраїльська держава, жила одна сім'я у місті Бетлехем єврейською, Вифлеєм по-нашому. Слово Бетлахем означає дім хліба. Але так сталося, що ця. Земля переживала кризу. Хліба не стало, країна терпіла голод. Ми не знаємо, чому країна терпіла голод. Можливо, від того, що був не врожай. А можливо, і від того, що якесь інше лихо прийшло. Бо часто голод це є наслідок. Як, наприклад, ми бачимо це в нашій країні. Прийшла війна. І як наслідок, десь не вистачає їжі, як наслідок, не вистачає тепла, немає світла. Якщо припускати, що ця книга описує період суддів, тобто епізод із книги суддів, то книга суддів описує про дуже багато воєн, які відбувалися в Ізраїлі в ті часи. Є припущення, що події відбуваються в часи Гедеона. І якщо це так. То часи, коли Гедеон став суддею, якраз були часами, коли окупанти були в країні, які забирали все, що ті люди мали, грабуючи єврейську націю. Вони знущалися над ними. І Бог підняв Гедеона для того, щоб прийшло визволення, щоб вигнати окупантів. Як би там не було, але ця сім'я. Батько Елімелех, мама Ноомі, і два хлопці, імена їхні були Кільйон і Махлон. Вони вирішили емігрувати, податися до чужого краю в сусідню державу. Моав. Там був хліб, там був мир. І ця сім'я так і зробила. Нічого осудливого ми в тому не бачимо. Бо так робили багато людей, і, можливо, в тій країні також, але про них не розповідається, розповідається тільки про цю родину. Але коли вони туди прибули, життя не склалося так, як вони сподівалися. Елімелех захворів і помер. Сини одружилися, одружилися з місцевими дівчатами моавітянками. Ім'я одній було Орпа, іншій було Рут. Але чомусь так сталося, що ці молоді чоловіки швидко один за одним помирають. Можливо, якась епідемія, можливо, щось ми не знаємо. Біблія про це нам нічого не говорить. В них не було дітей. І ось залишається мама, Ноомі і дві молоді невістки Орпа і Рут. Ноомі почула про те, що в її краї. В її край прийшло, прийшов мир, і в Бетлехемі з'явився хліб. Тобто, якою б не була тяжкою війна, чи яке слихо, воно колись закінчується, і повернулося нормальне життя. Вона була як біля розбитого корита: чоловіка нема, синів нема, чужина, а в рідному краї з'явився хліб, і вона вирішує повернутися. Коли вона вирішила повернутися до Вифлеєму, її невістки також вирішили йти з нею. І ось вона їх зупиняє. Вона каже, дочки мої, ну чому вам іти зі мною? Ви тут місцеві, це ваш народ, це ваша країна, це ваша культура, це ваші тут родини. Залишайтеся, ви ще молоді, ви вийдете заміж, у вас будуть сім'ї. А я старша. я Ось така, як я є, втратилося життя, в мене нікого не лишилося з близької родини. Та піду вже, як би там не було, а ви хай буде вас щаслива доля, лишайтеся. І Орпа послухала маму свекруху. Вона залишилася. Як склалося її життя, ми не знаємо, вона випадає з цієї розповіді. Але Рут сказала ті слова, які я виділив як ключовий текст. Вона сказала: Ні, я піду з тобою. Не силуй мене залишити тебе. Куди підеш ти, туди піду я. Твій народ буде мій народ, твій Бог мій Бог. Ми не знаємо, що було мотивацією першочерговою для Рут. Можливо, любов до свекрухи, можливо, якесь відчуття відповідальності, а можливо, щось вона побачила в ній таке, що захотіла теж мати. Тому що вона тут говорить не лише про її народ, частиною якого вона теж хоче стати. Ну, Зрештою, вийшовши заміж за єврея, вона теж, можливо, відчувала себе причетною до цього народу. Але тут сама головна ключова ідея вона сказала: твій Бог, мій Бог. І навіть цікаво в перекладі Огієнка, не сказано буде, а уже є. Така цікава риса. Можливо, це. Переклад так говорить, але б хотілося б думати, що так і сталося. І саме, можливо, це було мотивацією для Рут. Вони повернулися. Інформація про це швидко поширилася вифлеємом відносно невеликим містечком, можливо, як сокаль в Україні зараз. Але Рут каже до своєї свекрухи: Я піду, пошукаю хліба. На той час. По закону Мойсея в Ізраїлі існував такий звичай. Коли жінці збирали врожай, вони залишали щось трошки для приходька, для бідного. Тобто людина після жінців мала право йти і збирати колоски. До речі, я був в Америці, багато разів був в Америці, можна сказати, для мене. Це країна, яку я не то що вважаю своєю, але, мабуть, за кількістю, за кількістю разів перебування там, вона є другою в світі, ну, після України. От. Для мене вона не зовсім є чужа. В мене там живуть мої діти. Двоє народилися там, тобто, в якійсь мірі вважаю трошечки десь причетним. І коли. Я був в одному штаті, такому фермерському, там вирощують яблука. І мені розповіли, що коли фермери збирають врожай яблука, вони не дозбирають до кінця, а вони залишають. Так як написано в старому заповіті, в законі Мойсея. І потім бідні емігранти. Різні, не тільки українські, мексиканці, там і дуже багато емігрантів, багато бідних людей можуть поїхати і назбирати. Вони кажуть, ми мішками потім назбираємо ті яблука безкоштовно. Тому що фермери так поступають, і Бог їх благословляє. Вони задоволені, вони мають, але ще багато і залишають навіть свідомо спеціально для бідних. Тобто, ось цей урок книги Руд. Він десь і запозичується навіть в наш час в певних культурах. І ось вона прийшла пошукати їсти для себе і для Ноомі. І так сталося, що випадково, випадково вона потрапляє на поле гарного фермера, чудової людини на ім'я Боаз. Вона ходить за жінцями, збирає ті колоски, цілий день працює. Те, що назбирала, приносить додому. Свекруха цікавиться, де ти була. Каже, я чула, що того господаря звати Боас. Свекруха задовольна, це ж далекий родич, та й хороший чоловік. Боас приходить, бачить, молода жінка, збирає колоски. Він запитує, хто вона. Не кажуть, вона цілий день працює за нами, ходить. Він підійшов і каже, дочко. Не йди на інше поле, збирай тут. А женцям каже, залишайте її більше. Бо він уже чув про неї. Чув про Ноомі, чув, що з неї прийшла ця чужинка Мовітянка, яка не кинула своєї свекрухи. Тобто це розповідь, те, що там написано у цій книзі. І коли так склалося, що Ноомі пропрацювала там, вона збирала, вони мали хліб, вони мали, а маючи хліб, мали достаток. На той час люди так багато не вимагали, як сьогодні ми. На той час хліб. І до хліба це було достатньо. Електрики не було, світили каганцями. Інші зручності, до яких ми звикли, тоді це ще було для них ну, не було того. Тобто, ну, вона була задоволена. І ось. Ноомі починає піклуватися про свою невістку. Вона розуміє, що це ще молода жінка. У неї ще може бути все попереду. І вона запланувала її віддати заміж. І вона їй каже: Слухай, цей Боос, Боас, він. І вона починає ділитися своїм планом. Такий ризикований план у неї з'являється щодо того, як. Віддати рут заміж. Але Боас розуміє, там стояло питання: потрібно відновити насліддя для покійного чоловіка Рут. І у Елімелеха й Ноомі залишилася якась теж частина, якесь там поле, щось там, якась спадщина, на яку могла теж претендувати Рут. І потрібно було викупити це. Потрібно було дати життя тому, що вже було втрачене. І тому Боас, коли, коли Рут йому розповіла про це, що, що їй сказала Ноомі, він каже: ну, в принципі, я не проти, але є ближчий родич. Тому я мушу це питання вирішити з ним. Він має на тебе першочергову якби, причину. І коли уже Боас починає опікуватися долею рут, про це говориться вже в третьому розділі, то той родич, Боас робить все правильно, біля брами міста, скликає суддів, кличуть того родича, і вони говорять публічно. І цей родич каже: О, я викуплю поле, я не проти. І Боас каже, але там є ще жінка, рут, ти маєш її. Взяти заміж і відновити насліддя для роду її чоловіка, і для роду Елімелеха, того, хто був батьком. І цей родич каже: О, ні, я відмовляюсь. І таким чином ця історія закінчується щасливо, бо ас одружується з Рут, відновлюється насліддя, і написано, що в них. Народився хлопчик, цей хлопчик, його сусідки назвали Овет. Він був батьком Єсея, а Єсей породив Давида. Ноомі була хорошою нянькою для цього внука. Ось така історія. Тобто, тут в плані бачите. Заключні штрихи цієї щасливої історії, як все відбувалося: вийшла заміж, внук в Ноомі, Врут син, і історія підводить до Давида. Тут далі я пропущу, бо тут те саме тільки трошки так. І ось тут є певна символіка цієї книги. Близький родич, який не захотів одружитися з Рут, але був не проти. Викупити це поле, яке належало чоловіку Рут. Про образ закону, який вимагає закону Мойсея, вимагав, але не міг надати допомоги практичної. Бо аз у цій історії виступає як прообраз Христа. До речі, Бо ас є в родоводі Ісуса Христа, і Рут також є в родоводі Ісуса Христа. Одна з чотирьох жінок, які попадають в родовід Ісуса Христа, нашого Спасителя. І Він є прообраз. Чому? Бо Він відкупляє наш Христос, наш Спаситель, є відкупитель. Тому Він готовий був викупити наділ махлона, чоловіка, бувшого чоловіка Рут, відновити його спадок. Що передбачало і одруження з овдовілою дружиною. І Христос так само прийшов зробити те, що неможливо для закону, для того, щоб викупити нас і врятувати від вічної загибелі. А Рут є про образ церкви. Вона моавітянка, язичниця. І в старому заповіті язичники мали мало шансів. Але вона вирішила йти за Господом і була прийнята в родину Божих дітей. Церква Ісуса Христа по своїй більшій кількості складається теж з поган, з язичників, не з євреїв, їх і дуже малий відсоток. І Рут якраз тут виступає: це жінка, яка шукала Бога, яка вирішила йти за Ним, яка сказала: твій Бог. Тобто Бог єврейки Ноомі це мій Бог. І сьогодні церква Ісуса Христа визнає Бога Ізраїля своїм Богом, бо Він є Бог для всіх нас. У цій книзі є три жіночі образи: Орпа, Рут і Ноомі. Ми не маємо права судити орпу. Вона зробила так, як її наставила її свекруха. Але для нас. Орпа, яка, залишившись, зникає з поля зору, це тип про образ такої, я б сказав би, можливо, десь і недалекоглядної, такої звичайної людини, яка віддає перевагу ось тим речам, які бачить, тимчасовим речам. Але Рут, вона має бачення. Набагато більше, ніж в Орпи. Це тип людини, яка шукає духовних цінностей. Це людина, яка заради духовних цінностей була готова йти на все. Вона рушила в невідому дорогу. Вона служила людині, якій нічого не була зобов'язана, тому що вони з Ноомі вже не було того, хто їх зв'язував. Ось той її син Махлон, ой, її чоловік Махлон, син Ноомі, його вже не було, вона вже була вільна вийти заміж вдруге, але вона була готова іти і служити. Тобто, це людина, в якої були певні цінності, більші, ніж орпи. Ноомі це є про образ людини, яка залишила дім хліба Бетлехем, Віфлеєм, пережила втрату на чужині. А потім повернулася, знайшла сили в собі повернутися на батьківщину. Звичайно, ми розуміємо, в фізичному аспекті сьогодні наша країна переживає щось подібне. І немає нічого осудливого, навпаки, навіть рекомендують залишити там, де тяжко. Навіть влада говорить про евакуацію. Але якщо говорити в духовному аспекті, то Ноомі залишила, пішла на чужину, в язичницький край. А потім повернулося. І часто так буває з нами, християнами. Десь туди заглядаємо, якщо десь щось, а потім слава Богу, що він дає сили повернутися. І так буває. І так буває, це наомі. І хотів би декілька висновків із цієї книги, таких практичних уроків через цю книгу, в якій зображено епізод з життя людей періоду суддів. Як я вже сказав, дуже бурхливого періоду в житті ізраїльського народу. Бог показує, що навіть у найгірші часи він продовжує свою працю, своє піклування. Сьогодні Україна переживає буремні часи, і, можливо, у цій частині України відносно спокійно. Але є інші частини, де дуже бурхливо. І ось саме ця книга показує, що. Бог продовжує працювати навіть в найгірші часи, Бог завжди піклується про людей. Слава Господу. Саме ось ця книга для мене особисто вона є однією з тих книг, через яку я отримую підбадьорення. Бог не залишає, Бог продовжує піклуватися, Бог працює над конкретними родинами. Другий урок, подібний до першого. Бог любить кожного з нас незалежно від расової чи національної приналежності. Він приймає кожного, хто довіряє йому своє життя. Він приймає як свою дитину. Рут була чужинка, Бог прийняв її, незважаючи на те, що вона не відносилась до єврейського народу. Бог любить сьогодні нас, українців. Він піклується про нас. Він піклується про наших людей, які живуть в Європі. В багатьох країнах, куди вимушені були поїхати через війну. Люди, які живуть на інших континентах, Бог продовжує піклуватися. І Бог піклується про нас тут. Незалежно від того, хто ми є за статусом. Незалежно від того, якими ми є. Бог піклується про кожного з нас. Я говорив це студентам. Бог піклується про вас, Він має план щодо вашого життя, вашого служіння. Бог дбає про кожного. Слава Господу. Наступний урок. Бог надає особливого значення сім'ї. Саме в цій книзі говориться про сім'ю так. Є вдова одна і друга. Але молода вдова знаходить пристановище. Вона знаходить чоловіка. вона Виходить заміж, і вона є за мужем, за чоловіком. Бог хоче, щоб ми робили все можливе для збереження сім'ї. Ця така, як я вже сказав, романтична новела про сім'ю. Да, навколо бурхливе море. Період суддів це бурхливе море, але є сім'я, фортеця. Є сім'я, де панує любов, де вірність, де згода, де Господь? Цінуйте сім'ями, цінуймо сім'ями. Кожна сім'я це є особлива держава, і в якій є Господь господарем. Сім'я це є союз не просто двох, шлюб, ну, сім'я це там і діти, але шлюб. Це не просто союз двох, чоловіка й дружини, але це союз двох з Богом. А коли є дітки, це Господь там є складовою. Хай Бог благословить наші сім'ї. Хай Бог благословить українські сім'ї, які зараз переживають теж драматичний період, тому що багато є таких моментів, коли жінки в Європі з дітками, а чоловіки тут. Так не хочеться, щоб наші сім'ї терпіли крах через розлуку. І останній урок цієї книги. Книга показує прекрасні відносини між свекрухою і невісткою, які стали подругами, які подружилися. І їх зв'язував не тільки соціальний статус, але їх пов'язувала взаємна любов і довіра, вірність одне одному. Рут любила свекруху, а свекруха любила її. Мабуть, Ноомі була хороша свекруха, хороша мама. За якою невістка була готова йти навіть тоді, коли вже не було чоловіка, і коли вже треба було йти за нею в чужий край. Ця книга говорить про прекрасні стосунки. Мабуть, в родині свекрухи й невістки, а також те, що зять, це найдраматичніші по відносинах. А от книга Рут якраз учить нас, показує, що можна ці відносини мати. Не тільки нормальними, але прекрасними, благословенними, хорошими, такими, які служать благословенням для обох сторін. Тут є молоді дівчатка, у вас будуть колись свекрухи. Любіть їх, як Рут любила Ноомі. Тут є старші сестри, можливо, ви свекрухи. Любіть своїх невісток. І Бог вас через них благословить. Якби Наомі була поганою свекрухою, невідомо, як би склалася її доля. Але, мабуть, вона була доброю жінкою. І Рут послужила їй благословінням. Вона платила їй тим самим ще більшим. Бог Рут благословив через свою свекруху, яка подбала, попіклувалася, вона знайшла їй пристановище, вона допомогла їй знайти чоловіка, а потім піклувалася про ту дитину. Яку, можна сказати, усиновила, тому що та дитина вважалася дитиною її сина, покійного Махлона. Тому доля в кожного по-своєму складається. Але коли ми зберігаємо відносини, оці людські, добрі відносини, скріплені любов'ю Господньою, тоді це повертається для нас як благословіння. І тому нехай ця прекрасна книга невеличка. Досить така мирна, драматична послужить для нас уроком і благословінням. Я хотів би закликати нас до молитви. Давайте ми подякуємо Богові за цей вечір, за світло, яке маємо, подякуємо Богові за служіння, яке провели, і подякуємо Богові за ті уроки книги Руд, які ми сьогодні отримали. Амінь. Молимось.